Спочатку у нас є трикутник. Угу. Це місце нашого старту. Так. Від трикутника йде лінія до першого пункту. Так. І наступні лінії – це як ти маєш проходити дану дистанцію по схемі. Так. Взяв КП, другий контрольний пункт і на фініш. Андрій отримав мапу з інструкцією. Його завдання – пройти дистанцію з перешкодами, нічого не наплутати і зробити це якнайшвидше. На старт. Увага. Руш. Також дивимося, з якої сторони намальовано КП. Поки Андрій та інші діти розбираються із картою та компасом, на іншій локації пані Ольга навчає поратися із канатом. Давай. Ти ж пам'ятаєш, що витримує, та, Аня? Туди, до Олександра Сергійовича. Урок під відкритим небом для малечі організували вихователі Закарпатського центру туризму. Спортивним орієнтуванням маленькі закарпатці займаються вже не перший рік. Центр туризму – це дуже крутий заклад позашкільної освіти, тому що він забезпечує безкоштовно всі походи, дає безкоштовно намети, спальники, каремати для походів. Також забезпечує харчування. Це абсолютно безкоштовно, що батьки не влажують в дітей. Це влажує позашкільна освіта, сам Закарпатський центр туризму. В нас напрямки також багато. Є спелеотуризм, орієнтування на місцевості, пішохідний туризм, краєзнавчий. Центр туризму в Ужгороді працює вже більше 70 років. Всі заняття безкоштовні. Тут діти харчуються і, крім спортивного орієнтування, займаються різними гуртками творчості. Малеча відвідує заняття з задоволенням. Нас вчать, як орієнтуватись по карті. Тобто, якщо ми будемо в якійсь місцевості, то ми можемо відкрити Google карту і орієнтуватися. Ми не заблукаємо. Це дуже круто, бо ми на свіжому повітрі і до нас дуже добре ставляться. Спортивне орієнтування – це чудовий гурток, який нас навчає орієнтуватись по карті, по компасу, по різній місцевості, яка намальована на карті. Вік учнів різноманітний. Як наймолодші, так і підлітки. Христина ходить на гурток спортивного орієнтування вже не перший рік. Дівчина обожнює піший туризм. Показує нам, які навички вже освоїла. Це називається вісімка. За неї цепляються карабіни і потім цепляються до опори або до каната, щоб воно утримувало як страховка. Я гадаю, що в житті мені знадобиться це. Напевно, під час походу кудись на якусь поляну або на гору, і я буду своїм дітям розповідати, як правильно залазити, або як правильно в'язати вузли, щоб не розв'язалося. З часу війни викладачі центру туризму працюють із дітьми переселенців. Анна із Дніпра вже вдруге приходить на заняття. Подобається тобі в нас, Анютка? Так, дуже. Дуже? Ще в похід хочемо, але нас не пускають, так? Мені дуже подобається скеля. Прям все найулюбленіше мені. Це понятно, це я знаю. Ти ж у нас обізьянка. Батьки кажуть, що діти з радістю відвідують навчання. Вдячні владі, що мають змогу безкоштовно навчати дітей таким потрібним навичкам, як спортивне орієнтування. Чудові люди. Ми тут познайомилися з іншими дітьми. Дуже гарно проводимо час. Діти в захваті. Після онлайн-уроків ми йдемо на свіже повітря. Діти приходять приємно заморені. Ми дуже щасливі, що ми познайомилися з центром туризму. Зазвичай освоєні навички на заняттях діти разом з педагогами випробовують і в реальному житті. Ходять у походи в гори. Малеча вже з нетерпінням чекає, коли закінчиться війна, аби знову відвідати могучі Карпати.